І вночі окупанти цілили по Дніпропетровщині. Вони випустили 2 ракети типу Х-59, які сили ППО збили над Дніпровським районом. Але уламки від ракет таки попадали у Сурсько-Литовській громаді і наробили там чимало лиха. Пошкоджені 5-поверхівка, приватний будинок та автівка. Чи є постраждалі? Запитаємо нашої кореспондентки. Дар'я Візір з нами на зв'язку. Вона перебуває на місці події і маємо зв'язок наживо. Тож, Дар'я, що відомо про наслідки атаки? Вітаю, студія. Наразі ми перебуваємо в Сурсько-Литовській громаді, що у Дніпровському районі. Тут близько 2-ї ранку місцеві здригнулися від потужних вибухів. За даними повітряного командування «Схід», збили 2 ракети, попередньо 2 ракети типу Х-59. Від уламків збитих тут пошкоджено приватний будинок, вибуховою хвилею і уламками пошкоджено дах і вибиті вікна. Прошу, пряма мова. На момент падіння уламків в будинку приватному була родина. Перебувало 3 діточок, 8 місяців та 2 дітей віком 8 років. Дякувати Богу, постраждалих немає. Нам вдалося поспілкуватися з пані Юлією, яка проживає в цьому будинку. На момент падіння уламків вона перебувала в квартирі напроти, а в будинку знаходилася її мама, брат, 2 сестри та донька, яка залишилася переночувати у бабусі. В той момент всі дуже перелякалися, але, кажуть, головне, залишилися всі цілі. Насправді діти відходять від шоку, і наразі з ними зараз працюють психологи. Прошу, пряма мова. Чули, гучний свист. Я думаю, всі, мабуть, чули, сусіди і я. І після чого був такий гучний бах і все. Тоді вже дзвінок сестри, я тут, всі тут. І якось це все пішло ще до цього моменту. Діти злякались, звичайно, зараз з ними психолог спілкується. Всі злякалися, звісно. Також вибуховою хвилею поряд пошкоджено 5-поверхівку. Там вибиті вікна, це старі вікна, цілі залишилися металопластикові, а дерев'яні повибивало саме в під'їзді. Також нині тут працюють благодійні організації, які надають допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Також від місцевої влади обіцяють провести комісію і на сесії виділити кошти для відновлення пошкоджених будівель. Прошу, студія. Дякую, Дар'я. Дар'я Візір була з нами на зв'язку. І почули ми про наслідки атаки на Дніпропетровщину. І через ранковий удар окупантів по Одесі постраждали 2 людей. Поранених ушпитали у стані середньої тяжкості. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ціллю ворога став судно-ремонтний завод. Сталася пожежа. Рятувальники її вже ліквідували. Пошкоджені адміністративна будівля та техніка підприємства. Ворог застосував балістичне озброєння. Про це заявив речник командування повітряних сил. Повідомляється про загрозу балістики, тут треба йти в укриття. Балістична ракета, якщо це запущено з території Криму, скажімо, летить доволі таки короткий час. Від старту до прильоту лічені хвилини. Треба це розуміти і треба негайно реагувати, тому що балістика – це швидко. Власне, таке зараз і відбулося. 2 поранених на Херсонщині внаслідок чергової атаки окупантів. У Томані Балці загорівся приватний будинок. В оселі пошкоджені вікна, фасад, дах, а також паркан. У Козацькому постраждав 48-річний місцевий житель. Його з травмою ноги доставили до лікарні, повідомляють у Херсонській ОВА. За добу окупанти вбили 2 людей, ще 4 поранені. Внаслідок нічного обстрілу Херсону загинула 85-річна жінка. Окупанти влучили у багатоповерхівку, через що загорілася квартира. І ще 3 людей поранені. Це підтвердили у міській військовій адміністрації. Били росіяни керованими авіабомбами. За добу зафіксували 42 прильоти. Влучання були в Береславському районі. Там ворог поцілив у медичний та навчальний заклади. Смертоносний приціл росіян минулої доби забрав життя 1 жителя Донеччини. За даними військової адміністрації, через обстріли обірвані електромережі на Волноваському напрямку, а також в Очеретинській громаді. Крім того, московити воювали з промисловою будівлею та гаражним кооперативом у Часовоярській громаді. Поцілили у понад 10 домівок області.
І вночі Москолота обстріляла Харківщину. Як повідомляє військова адміністрація області, противник з артилерії цілив по Куп'янському району, пошкодив приватний будинок, гараж. Про постраждалих не інформують. Ну і загалом за добу росіяни атакували щонайменше 6 населених пунктів регіону. Снаряди ворога влучили в оселі та господарчі споруди. До 7 загиблих зросла кількість жертв через обстріл Нової пошти на Харківщині. Чоловік, який постраждав під час ракетного удару 1,5 тижня тому, помер у лікарні. Про це повідомив голова Харківської військової обласної адміністрації Олег Синюгубов. Ще 12 лікуються від травм, 2 з них досі в реанімації. Увечері 21 жовтня росіяни обстріляли Харківську область, влучивши в термінал Нової пошти в селищі Коротич. На місці атаки знайшли уламки балістичної ракети С-300. Замість зірочок на плечах цинкова кришка перед обличчям. Генштаб Збройних сил опублікував оновлені дані про втрати росіян на полі бою. Минулої доби наші бійці відправили на вічний спочин ще майже 9 сотень загарбників. На кладовище Залізяча спровадили 15 російських танків, спопилили ще 17 бойових броньованих машин Москолоти. Вправним ударом вивели з ладу 14 артилерійських систем країни-агресорки. Позбавили РФ ще одного комплексу протиповітряної оборони. Черговий російський літак втратив навігацію і під наглядом української небесної варти здійснив вибухове приземлення. До того ж, назавжди заблукали в хмарах України ще 20 безпілотників Московії. Назавжди припаркувалися ще 23 військові машини окупантів, а в бою востаннє слугували ворогу 2 одиниці спеціальної техніки. Упродовж минулої доби Сили оборони України вдарили по 6 районах перебування ворога, а також по російському пункту управління. За даними Генерального штабу, Збройні сили продовжують наступальну операцію на півдні нашої держави. Не дають окупантам спокою південніше Бахмуту. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області, де наші захисники відбили 7 атак противника. На Лиманському напрямку наші захисники відбили атаку ворога південно-східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Андріївки. В зоні відповідальності оперативно-стратегічне групування військ Таврія. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. На Запорізькому напрямку ворог 5 разів намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. Кінець року стане вкрай важливим для України. Зокрема, йдеться і про відносини з Євросоюзом. Про це у своєму відеозверненні заявив Володимир Зеленський. Взагалі цей листопад та грудень мають стати вагомими для України. Це і нові оборонні пакети, розвиток наших відносин з Європейським Союзом, до речі. Готуємо і міжнародні заходи, заплановані в Україні. Активність нашої роботи з партнерами буде незмінною.